вчора, 23 травня, слідчі та оперативники поліції на підставі ухвали слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду провели обшук у 41-річного мешканця обласного центру. Слідчі дії проводилися в рамках раніше розпочатого кримінального провадження. У ході обшуку, окрім речових доказів по справі щодо підпалу, слідчі вилучили у фігуранта гранату. Боєприпас правоохоронці скерують експерту для дослідження. За фактом незаконного поводження з бойовими припасами, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Наразі в обох справах триває досудове розслідування.